За допомогою тейпування можна вилікуватись від недугів ортопедичного характеру. Саме з цим питанням ми звертаємося до гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Софія Калустова, міжнародна спеціалістка з кінезіотейпування. І, звичайно ж, у нас сьогодні в студії чарівний помічник. Як тебе звати? Представляйся. Вова. І разом з Вовою ми сьогодні зможемо показати, як працюють тейпи і як за допомогою тейпів можна вилікуватись навіть від таких от недугів, які можуть зараз спіткати будь-кого. Бо люди сидять неправильно, бо люди їдять не те частіше, що хочеться, і у них формується хребет трохи не так, як хотілося. Доброго дня, Софія, доброго дня, Вова. І що ж, почнемо тоді говорити про те, чому саме та спинка, яка хотілося б, щоб вона була рівненька, не завжди є у нас. Чому? Чому так багато зараз таких проблем? Доброго дня, Юлія. Дуже рада вас побачити. Сьогодні у нас дуже цікава тема – це тема осанки. Взагалі, осанка сама по собі, постава, якщо правильно українською мовою, вона формує не тільки здоров'я людини, вона ще формує уяву про людину. Тому якщо ми подивимося на дівчат, які зараз там досягли 20-річного, 25-річного, вони, як правило, можливо, в них дуже гарна посмішка. Дуже красиве обличчя. Але якщо ми дивимося на те, як вони йдуть, як вони сидять, як вони ходять, то це знак питання. Отак от, і вона пішла кульгаво. Чому це трапляється? Це трапляється внаслідок гіподинамії. Ми дуже мало рухаємося, ми часто відчуваємо, наше тіло відчуває недолік, нестачу рухової діяльності. І внаслідок цього наша постава, вона приймає не такий стан, який в неї повинен бути. І якщо ми поглянемо на статистику, за статистикою близько 85% дітей шкільного віку, вони мають або порушення постави, або сколіотичну осанку. Нічого, і це собі. 85% – це так. За останні скільки там? Це, 10 це років? Це от станом за останні 5 років. Останні 5 років? Тобто, це так. Жах і просто. Саме цікаве, що у дівчат сколіотична осанка та сколіози так звані ідеопатичні. Тобто сколіоз, причина якого не з'ясована. Угу. Тобто це якби симптом без діагнозу. Тобто такий діагноз, коли не можна встановити, чому виник сколіоз. Але він ідіопатичний сколіоз називається, і внаслідок цього у нас дівчатка, вони страждають в два рази частіше, ніж хлопчики. Угу. Чомусь. Але зараз, як ми дивимось у телефон, ми отак телефон взяли, відповідно до цього наш шийний відділ так, страждає. Він першу страждає. Угу. У нас виходить така ситуація, коли у нас голова виходить вперед. Наш скелет, саме наш хребет, він сформований таким чином, що він має природні вигини. Тобто це кіфози і лордози. Природні у шийному відділі, природні у грудному відділі. Тобто скелет, так, його структура така, вона амортизує навантаження, тому що голова важить достатньо велику. Угу. Достатньо велику. І коли ми рухаємося, коли ми ходимо, коли ми сидимо, весь тягар нашого тіла, він на нашому хребті. І за рахунок своїх вигинів хребет він витримує. Але якщо у нас виходить, що в наші вигини природні, вони змінюються, наприклад, формується кіфоз у грудному відділі, або гіперлордоз у поясничному. Дуже часто, якщо подивитись на Інстаграм, прям дуже видно цей так званий лордоз, коли дівчата вигинаються, аби здавалося, що вони худші, це ж зараз, сіднички так. догори. І виходить така ситуація, коли просто-напросто хребет витримує ті навантаження, які в нього не повинні були бути. Угу. І наслідок цього відбуваються так звані дегенеративні порушення кісткової тканини хребта вже так от, потім. Треба, щоб дівчата не думали, що це так треба і так модно. Один на одного не дивилися, не повторювали погані звички. Так. Угу. І внаслідок того, що зараз всі батьки зайняті,
пацієнтів. І це нормально, тому що зараз час такий, що ми не можемо приділяти достатньо часу, наприклад, руховій діяльності. Ми повинні додавати рухи у своє життя. Наприклад, це повинна бути рання зарядка або гімнастика. Ви можете вмикати якусь музику, робити якісь вправи легкі, але ви повинні заряджати свій організм на рух. А так само зараз дуже популярні коректори осанки, різноманітні там корсети, але потрібно розуміти, що корсет не взаємодіє з рецепторами на шкірі, він не взаємодіє з м'язами, і внаслідок цього він просто викликає деформацію іншого характеру. Тобто людина натягнула корсет, в неї вигнулися назад плечі, але при цьому вона намагається... А голова все одно ж так само дивиться в телефон? Так, голова дивиться, тому що можна зробити? По-перше, поради, які можна зробити. Якщо ви тримаєте телефон, будь ласка, тримайте його на рівні очей, аби центр дисплею випадав на рівень очей. Тоді, в такому випадку, ви не зможете довго читати. У вас буде стомлюватися рука. Переважно, от я дивлюся, як дівчатка. От ви ж якраз про дівчаток говорите більше, тому що їх більше страждає. Так. Як вони це роблять? Вони лягають на диван. Чи так. На крісло. І от такий от... І так, це все відбувається. Тому нам треба зарадити чимось і хлопчикам, і дівчаткам, звичайно, бо всі ж вони страждають. Що можна зробити в домашніх умовах? Чи є рекомендації для... Усіх абсолютно. Так, для усіх абсолютно. По-перше, ви повинні звернути увагу на ваше взуття, тому що взуття також впливає безпосередньо на поставу. А взуття повинно бути обов'язково по розміру вашої ноги. Якщо взуття у вас має менший розмір, ніж ваша нога, особливо влітку, коли ноги вони натікають, так відбувається певне збільшення. Особливо це відчутно у кінці дня. І тоді виходить у нас ситуація, що нога намагається знайти найкраще положення, і тоді у нас виходить така справа, що ми намагаємося врівноважити точку опору, якої в нас немає внаслідок неправильного взуття. Тобто, перше, це нормальне взуття. Друге, обов'язково монітори, планшети, вони всі повинні бути на рівні очей. Якщо вони нижчі, то відбувається перенавантаження на хребет. А далі, обов'язково зверніть увагу на те, аби дитина рухалась. Вона має рухатися. Це дуже добре, коли дитина після школи йде до іншого кружка, до третього, до п'ятого, до шостого. Але залишайте хоча б годину, аби дитина була на вулиці, щоб вона рухалась, щоб вона могла повісити, наприклад, на турніках. Так. Це стосується таких дітей, яких ще можна заставити. Так, а коли вже дитина доросліша, то у нас менше важелі впливу на неї. З нею потрібно домовлятися. І от тейпування, яке я вважаю, що певні аплікації, певні навички мають бути у кожній родині, а воно в даному випадку це просто магічна паличка, яка допомагає дитині дуже м'яко, але ефективно відпрацювати звичку правильної постави і правильної осанки. Так, як же це буде працювати? Зараз ви зможете показати, так, Софія? Так, я покажу. Зробимо. Так, дивіться, для того, аби тейпувати осанку, ви повинні розуміти, що для цього потрібен спеціальний тейп. Чим він відрізняється від інших тейпів? У нас тейпування, воно, в принципі, зараз це три типи тейпів, які використовуються. Перше – це білий, але вони є різнокольорові. Спробуйте, він не еластичний. Ну, такий міцненький, така тканина, липка. Так, цей тейп використовується у спорті. Коли, наприклад, спортсмен на полі футбольному під час змагання отримує травму, там вже йде буквально облік на секундочки. Потрібно швидко зафіксувати, аби потім той набряк, який є, він не поширився, тому що чим довше зберігається набряк, тим більше тканин страждає. Цей тейп не підходить для тейпування осанки. Ми у вас були колись розповідали про кінезію тейпування, це еластичний тейп. Еластичний тейп також для формування правильної постави осанки при сколіотичній поставі, тобто коли у нас як такої деформації немає, але є такий, якби, паттерн руху,
коли у нас плечі загорнуті усередину. Увесь час ми, наприклад, отак сидимо, так? Так. Щоб це позбутись цього, то ми так, можемо спробуйте. Це зробити. Він еластичний. Ой, це м'якесенький, зовсім так. Інший варіант тейпу, і його можна розтягнути. Подивіться, ось так він виглядає. Зі зворотнього боку це теж липка тканина. Вона розтягується, і, мабуть, треба її розтягнути вже так, щоб приклеїти, коли ми так, будемо працювати. Так. Але для осанки ми будемо використовувати біомеханічний, так званий динамічний тейп. Динамік тейп. Це достатньо новий вид тейпу. Йому, мабуть, десь років з 10, як він набув популярності. І він популярний тим, що він витримує дуже великі навантаження. Спробуйте його розтягнути. Давайте я вам спробую. Попробуйте. Який в нього зазор? Відчуваєте? Ого! Там можна. Він такий, от, знаєте, міцний, як то кажуть. Можна розтягнути і через деякий час, мабуть, лише тільки зняти. Зворотня тяга в нього просто неймовірна. Тобто він допомагає, коли у нас є сталі, але не фіксовані різноманітні деформації, контрактури. Тобто він допомагає витягнути з позиції, яка, наприклад, нам не потрібна, до позиції, яку ми бажаємо. Тому саме під час тейпування осанки я як міжнародний спеціаліст, я завжди раджу, і моя порада така, що, будь ласка, купуйте динамічний тейп, проходьте навчання і тейпуйте своїх дітей вдома, тому що за вас ніхто це не зробить. А йти до спеціаліста – це фінансово дуже відчутно на бюджеті, тому що одна аплікація з тейпування осанки може коштувати в різних салонах від 200 гривень і до 1000 гривень, мабуть, у Києві 1500 гривень є за аплікацію, а в Дніпропетровську в середньому це 700 гривень за аплікацію. Якщо вам запропонують звичайний тейп, такий еластичний, ні, не використовуйте його, тому що в нього немає запасу міцності. Він просто не витримує, тому що осанка це... буде просто витрачений час, витрачені гроші, і не буде ефекту, не буде результату. Так, ви просто витрачаєте свій результат. А якщо ви будете тейпувати самостійно, будь ласка, знайдіть спеціаліста, зверніться до нього. Можливо, він просто вас навчить тейпувати це, або ви можете, наприклад, подивитися в інстаграмі, у мене є сторінка, часто я проводжу різні різноманітні майстер-класи. Чи можна собі зашкодити? Знаєте, це дуже така серйозна справа. Якщо вона вирівнює хребет, то якщо ми неправильно його накладемо, ну тейп, так? То так, ми можемо зашкодити собі, мабуть, теж. Дивіться, у нашого організму він дуже розумний. У нього є певний запас. Якщо ми вимагаємо від нього те, що для нього не потрібно, цей запас просто-напросто звертається проти нас. І якщо цей тейп, він має дуже сильну тягу зворотню, він просто нам зіпсує шкіру. Будуть такі пошкодження шкіри, можна отримати подразнення, можна отримати такі мозолі, якщо ми вдягнули незручне взуття, нам натирає, отакі набріки можна отримати. Ну, краще робити все правильно, ви зможете показати нам, так, як це буде виглядати. Так, ми зараз нашого голову запитаємо, аби він, ти можеш просто стати ось так отут. І ми просто покажемо, яким чином. Дивіться, якщо ми подивимося у профіль, Вова у нас так, чуть-чуть загорнута. Як ви можете звернути на це увагу? А ви можете продивитися по шву на футболці. Якщо шов заходить до середини, ну, якщо футболка в рівному стані, то якщо дитина стоїть отаким от чином, то в неї футболка, шов, він зміщається. Ще один тест, ви можете попросити дитину нахилитися, і ви продивитеся, що у нього одна з лопаток можуть бути вищі або нижчі. Але зараз ми просто робимо наступне. Якщо у вас дитина має сколіотичну осанку, і вона ходить отаким от чином весь час, ви просто-напросто звертаєтесь до спеціаліста або продивитесь це відео, але в ознайомчих цілях. Тобто ви не тейпуєте самостійно дітей. Знімеш? Зараз ми покажемо, як це буде виглядати, так? Дивіться, я беру тейп, заміряю. Так. Заміри повинні бути по спинці, так? Так, я заміряю, так. Це індивідуально. Якщо я буду тейпувати людину більш велику, тобто це буде доросла людина, я буду брати тейп 7,5 см. Тобто він також відрізняється за шириною. Ось, я беру тейп динамічний.
перед тим, як використовувати його, мені потрібно буде обробити шкіру, аби на ній нічого зайвого не було, особливо в літній період. Для цього я можу використовувати вологу серветку. І дуже вас прошу, якщо ви будете тейпувати самостійно, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до спеціалістів. Тейпування – це не медична професія, але вона потребує певних знань анатомічних. Угу. Далі, що ми робимо? Ми просимо Вову дивитися прямо. Ми насухо протерли. Я беру ще суху серветочку. Таким чином. Дивіться, зверніть увагу на його лопаточки. Зараз ми затипуємо і буде видно по лопатках. Ну, так. Наче так рівненько, наче така гарна спинка. От, наприклад, не бачу, щоб там були якісь проблеми. Чи що справді трошки є проблем? Так, є. А мені здається, що наче так, коли бачиш дітей зігнутих настільки, що вже там. А дивіться тепер на серйозно. Лопатки. Ага, ось так тепер видно. Тепер одна видно? Трошки вище, так, одна трошки вище. Але ж він може стати і не так, як нам цього хочеться. Він може спеціально одну лопатку опустити, а другу підняти. Теж такі хитрощі, діти буває, вдаються і до такого. Буває. Але спеціалісти, вони бачать більше. Треба розтягувати, так? Так, цей тейп, ми наносимо тейп певним чином, з певним натягом. Так. Але я дуже звертаюся, якщо ви кінезію тейп наклеїли і перетягнули його, то нічого страшного. Динамічний тейп, він був спеціально винайдений людиною, що має фізіотерапевтичну освіту. Тобто він із спочатку планувався для використання спеціалістами, що мають спеціальну освіту. Угу. І таким чином, от коли тейп буде спеціально накладений так, як потрібно, так. Він буде вирівнювати і ліву, і праву частинку. Так, але ви повинні розуміти, що у вашої дитини немає сколіозу, тому що при сколіозі можна отримати побічні ефекти. Тому угу. що сколіоз – це вже деформація хребта в один чи інший бік. Якщо це просто так звана сутула спинка, так, як у фільмі про Титанік, пам'ятаєте, Лулу, угу. вирівняйся, дивіться. Дуже гарно виглядає. Вов, ти знаєш, така спинка гарна. Тепер ще дуже кольоровий такий в тебе тейп. Угу. Так, а ще я, наприклад, мені хочеться, аби ще він ще трошки розвернувся. Бачите, як? Угу. Ось таким чином. Тому я ще використаю тейп, який ще більш потужніший, чорного кольору. Угу. Я зрозуміла. І ще зроблю тейпування, ну, не зовсім в проєкції трапеції, але я зроблю так, аби в нього була ровна, гарна спинка. Так, і скільки ж тоді ходити з таким тейпом треба? З таким тейпом треба ходити десь біля тижня. Якщо я використовую спрей, то тейп тримається рівно тиждень. Угу. Ну що, Вова, будеш ходити тиждень і не будеш знімати. А митися як? Як все так, робити? Так, все нормально. Можна і митися, і робити все. Ага. А тепер дивіться. А тепер стало рівненько? Спробуй підняти ага. руки догори. Нормально? Так, все, ніяких складочок, нічого немає, все добре. Во, ну, якщо воно все це працює, то можна потім через деякий час побачити результат. Через який час дивіться. Можна вже побачити рівну спинку у Вови? Вова досить в нормальному віці, він ще не пішов до школи, тому в нього ще немає такого навантаження на спину, як, звичайно, у людей, що ходять до школи. Зараз угу. він присяде, повернеться, ви подивитеся, дивіться. Все вирівнялося, все вирівнялося. Але це не надовго, тому що людина звикає сидіти знаком питання дуже довго, мабуть, вже угу. років з 4. І у зв'язку з цим, якщо ми наклеїмо, то десь курс має бути 7-8 процедур, тобто угу. до 10, як масаж. Так, зрозуміло. Ну що ж, я так думаю, Вова, що ти тепер з гарною рівною спинкою будеш і далі, і будеш старатися ходити рівнесенько. В телефон як дивишся? Отак? Чи отак?
Ну, вже сьогодні розповіли, як треба дивитися в екран монітора, щоб тобі це не заважало. Ну і, звичайно ж, дуже дякую вам, пані Софія, що ви сьогодні стільки всього розповіли. І про тейпування, про те, як можна за допомогою тейпів вирівняти спинку, ще й показали. На прикладі Вови, і, звісно ж, усі батьки, які бачили, вони будуть розуміти, що є такий варіант, що можна вирівняти усе, і можна зробити так, щоб з вашою спинкою, з вашою дитиною все було добре у майбутньому. Звичайно, ця тема актуальна, вона зараз просто набуває обертів, бо батьки усі хвилюються, але ж ми всі хочемо, щоб наші діти були здоровими. Тому дякую вам, дякую, Вова, тобі, що ти все це показав сьогодні в нашій студії. І я так сподіваюся, що наступного разу ти вже будеш з рівненькою, гарною спинкою і вже прийдете до нас з іншою темою. Тому, пані Софія, дякуємо ще раз і, звичайно, бажаємо всім вам здоров'я побільше і побачимось з вами вже завтра о 13:30. До побачення!